Розділ 28. Гра і гравці. Після візиту містера Педлтона до маєтку Гарінгтонів прийшла Міллі, донька місіс Сноу. Вона ще ніколи тут не бувала і почувалася трохи незручно, навіть почервоніла, коли місь Поллі війшла до кімнати. Я, я, я прийшла дізнатися, як там маленька дівчинка, пробелькотіла вона. Дякую, що прийшли. Усе так само. А як ваша мама? Слабким голосом поцікавилася міс Полі. Я, власне, тому і прийшла сказати вам, що, тобто, попросити, щоб ви переказали Поліані, трохи недоладно, трохкотіла дівчина. Ми думаємо, це просто жахливо, що ця чудова, найдобріша у світі дівчинка ніколи не зможе ходити надто після того, що вона зробила для нас, для мами. Знаєте, вона навчила її грати в гру. А тепер ми дізналися, що вона сама не може в неї грати, бідолашна дівчина. Та вона й зрозуміла, чи ж то гри в такому стані, а потім ми згадали, що вона говорила нам та як це допомогло, і вирішили, що, може, їй самі це допоможе, бо їй треба, треба радіти. Тут Мілі замовкла і безпорадно подивилася на міс Полі, очікуючи відповіді. Міс Полі вічливо її вислухала. Проте зрозуміла, мабуть, тільки половину зі сказаного. Вона вже давненько вважала Мілі сноу трохи дивною, хоча й не думала, що це може бути серйозно. У кожному разі це був зовсім незрозумілий та незв'язний набір слів, та міс Полі змусила себе відповісти. Мені здається, я не зовсім розумію тебе, Міллі, увічливо зауважила вона. Що саме ти хотіла переказати Поляні? Так, так, я хотіла дещо переказати. Спохопилася дівчина. Ми хочемо, щоб вона знала, як багато зробила для нас. Звісно, вона і сама вже дещо помічала, коли приходила, адже мама вже тоді дуже змінилася. Але вона навіть не уявляє, наскільки ми змінилися, і я, і мама. Я, я змінилася, а все після того, як і сама наважилася пограти в цю гру. Місполі спохмурніла. Вона хотіла запитати в Мілі, що ж то була за гра, та не могла вставити ані слова. Дівчина схвильовано вела далі. Розумієте, раніше моїй мамі все було не так, їй постійно хотілося чогось іншого. Та й хто міг би її звинуватити в цьому за таких обставин? Але тепер, тепер вона дозволяє піднімати фіранки, тепер їй зовсім не байдуже, як вона виглядає. Та яка на ній сорочка. А ще мама почала плести гарненькі маленькі штучки, шапочки та ковдри для малюків, плете, а потім віддає на ярмарки та в лікарні. І Їй це справді подобається вона рада, що може це робити. Розумієте, це ж усе завдяки міс поляні, адже саме вона сказала мамі, що треба радіти своїм рукам. Вона тоді запитала, чому мама нічого ними не робить. Ах, як би ж ви тільки бачили тепер її кімнату із цими кольоровими клубочками шерсті червоними, синіми й жовтими. А на вікнах ми почепили призми від міс поляни, і тепер у кімнаті так гарно й затишно. Знаєте, я раніше і заходити туди боялася, бо там було так темно і непривітно, а мама лежала в ліжку геть нещасна. Тож ми хотіли, щоб ви переказали міс Поліані, що все це тільки завдяки їй. І будь ласка, скажіть їй, що ми раді знайомству з нею. Може, це її хоча б трішки втішить, і, ну, мабуть, це все нарешті закінчила Міллі і підхопилася зі стільця, то ви їй скажете. Звісно, пробурмотіла міс Полі, намагаючись утримати в пам'яті хоча б дещо з цього сказаного. Візити Джона Педлантона та Мілі Сноу стали першими ластівками. Люди продовжували йти до маєтку Гарінгтонів, а ще передавали багато записок, і деякі з них дедалі більше спонтеличували міс Полі. Одного разу у двері позвонила вдова Бентон, Міс Полі добре її знала, хоча вони ніколи не ходили в гості одна до одної. Та це була найсумніша жінка в місті, вона завжди ходила в чорному. Однак того дня на шиї міс Бентон була блакитна стрічка, а її очі сповнилися щирими сльозами. Вона поспівчувала міс Полі з приводу аварії, а потім несміливо запитала. Чи може побачити Поліану. Вибачте, але поки що ми нікого до неї не пускаємо, можливо, трохи згодом похитала головою господиня. Місіс Бентон витерла хустинкою очі, підвелася і пішла до дверей, аж раптом згадала про щось і повернулася. Міс Гаррінгтон, ви не могли б їй дещо переказати? затинаючись, мовила жінка. Звичайно, місіс Бентон із радістю. Жінка трохи повагалася та, врешті, почала говорити: Ви їй, будь ласка, перекажіть, що я почала носити ось це. І місіс Бентон торкнулася блакитної стрічки на шиї. Помітивши, що міс Полі здивовано на неї дивиться, вона продовжила. Ця маленька дівчинка так довго намагалася переконати мене одягти щось яскравішого кольору. Я нарешті зважилася. Та хочу, щоб вона про це знала. Вона сказала, що Фредді буде дуже радий бачити мене такою. Знаєте, Фредді це все, що в мене залишилося після цих слів, місіс Бентон похитала головою і пішла до виходу. Ви просто перекажіть це поліані, і вона все зрозуміє. Того ж дня, тільки трохи пізніше, прийшла ще одна вдова, принаймні так здавалося з її одягу. Міс Полі не знала цієї жінки, та виявилося, що Поліана була з нею знайома, леді представилася як місіс Тарбел. Ви мене, звісно, не знаєте, одразу почала вона, та я знайома з вашою маленькою племінницею Поліаною. Я ціле літо провела в санаторії і щодня ходила на довгі прогулянки, бо це корисно для здоров'я. І саме під час такої прогулянки ми з нею познайомилися. О, це така чудова дівчинка, якби ж я тільки могла вам пояснити, як багато вона тепер для мене значить. Коли я тільки приїхала до санаторію, мене ніщо не тішило, але її веселе личко нагадало мені про мою дівчинку, яку я втратила багато років тому. І коли я дізналася про цей жахливий нещасний випадок, а потім про те, що бідолашна дитина ніколи не зможе ходити, що вона не може радіти. Я відразу вирішила прийти сюди. Це дуже мило з вашого боку, тихо відповіла міс Полі. Я хочу вас попросити, мовила жінка, перекажіть їй дещо від мене. А ви зможете? Звісно, ви просто скажіть їй, що місіс Тарбел тепер рада. Так? Це звучить доволі дивно і, можливо, незрозуміло для вас. Та якщо можна, я б не хотіла цього пояснювати. На обличчі вдови з'явилася печальна усмішка. Ваша небога зрозуміє, що я мала на увазі, а я відчуваю, що не можу цього не сказати. Дуже вам дякую, і пробачте, якщо мій візит видався вам недоречним, закінчила жінка і пішла. Міс Полі вже нічого не розуміла, але поспішила нагору до кімнати Поліани. Поліано, ти знайома з місіс Старбелл? поцікавилась вона. Так, і вона мені дуже подобається. Щоправда, вона хвора і дуже сумна. Місіс Старбел живе в санаторії і ходить на прогулянки. Тобто ми ходимо разом, точніше, ходили. І голос поляни раптом затремтів, а по щоках покатилися дві сльози. Міс Полі раптом голосно закашляла. Що ж, люба, вона щойно приходила і попросила дещо переказати тобі. Щоправда, не пояснила, що б це мало означати. Вона сказала, що тепер рада. Справді так сказала. О, яка ж я рада, заплескала в долоні дівчинка. Але що це означає, Поліана?» Це така гра, і раптом дівчинка зупинилася і притисла до губ свою долоньку. Яка ще гра? Та це нічого, тітонько Полі. Я, я не можу вам розповісти, бо тоді доведеться говорити про дещо, а ви мені заборонили це робити. Міс Полі дуже хотілася й далі розпитувати небогу про цю загадкову гру. Але вона помітила, що це схвилювало хворо і, стримавшись, заговорила про інше. Після місі Старбелл до місполі прийшла така молода жінка, що господиня остовпіла. Її щоки були аж надто нарум'янині, а волосся неприродно жовтого кольору. В ногах жінки мала туфлі на височезних підборах, а її прикраси були дешевими. Міс Полі було відомо, що в цієї особи не найкраща репутація, тож її обурив той факт, що вона взагалі насмілилася переступити поріг в маєтку Гаррінгтонів. Господиня не подала гості руки. Увійшовши до кімнати, вона навіть відступила трохи назад. А жінка відразу підвелася. Її очі були червоні, ніби вона довго плакала. Трохи невпевнено, але вона голосно запитала, чи не можна хоча б на хвильку побачити маленьку поліану. Міс Полі відмовила вона сказала це досить різко, та щось у вигляді цієї жінки у її благаючих очах змусило її пояснити, що до дівчинки поки що нікого не пускають. Було видно, що гостя трохи вагається, та все ж вона почала говорити. Її підборіддя залишалося гордо піднятим. Я місіс Пейсон, місіс Том Пейсон. Ви, мабуть, чули про мене, принаймні півміста мене точно знає. А знаєте, не все, що про мене говорять, правда. Та власне зараз це не так важливо. Я більше переживаю за цю маленьку дівчинку. Коли я почула про той нещасний випадок, у мене просто руки опустилися, а минулого тижня мені сказали, що вона не зможе ходити. О, як би я тільки могла віддати свої ноги цій дівчинці? Їй вони потрібніші адже за годину на них вона зробить більше, аніж я за сто років. Шкода, що це неможливо. Знаєте, часто ноги даються тим, хто їх геть не цінує. Тут жінка зупинилася, щоб прокашлятися, а коли знову заговорила, її голос був так само рішучий ви, може, й не знаєте, але ми часто бачили вашу племінницю. Знаєте, ми живемо біля Педінтонського пагорба, і вона часто проходила повз наш двір. Точніше, не просто проходила, а завжди заходила до нас, щоб погратися з дітьми та поговорити зі мною і з чоловіком, якщо він був удома. Їй це наче подобалося, і ми їй подобалося, і вона, мабуть, не розуміла, що люди з її кола ніколи б не зайшли до таких, як ми. Хоча якби таким людям не було байдуже, то, може, таких, як я, було б менше, міс Гаррінгтон раптом гірко зауважила жінка. Отож дівчинка приходила до нас і нічого поганого в цьому не було. Навпаки, вона зробила для нас багато добра. Вона й сама не здогадується, скільки всього для нас зробила, і це навіть добре, бо якби ваша небога це розуміла, то зрозуміла б і багато інших речей, а мені цього геть не хотілося б. Ось такі справи. А знаєте, цього року нам з чоловіком важкувато було, ніщо не тішило. Ми в усьому зневірилися і вже навіть говорили про розлучення, ми навіть не знали, що робитимемо з дітьми після розлучення. Коли стався нещасний випадок і стало відомо, що дівчинка ніколи не зможе ходити, ми почали згадувати, як вона приходила посидіти на нашому ганку. Погратися з дітьми, як сміялася і просто раділа. Вона завжди чомусь раділа, а одного дня розповіла нам про гру. Ви, мабуть, про неї теж знаєте. І ваша небога почала вмовляти нас пограти. А тепер ми почули, що вона сама більше не може грати в гру, бо в неї немає причин для радощів. Тому я й прийшла сказати їй, що вона може порадіти за нас, бо ми вирішили залишитися разом і грати в цю чудову гру. Думаю, вона буде дуже рада, бо її, знаєте, засмучувало те, як ми іноді сварилися з чоловіком. Я, звісно, не впевнена, що гра нам допоможе, але ми дуже на це сподіваємося. Поліана цього хотіла. То ви їй розповісте? Так, я їй обов'язково перекажу. Тихо мовила міс Полі. А тоді несподівано сама для себе вона ступила крок оперед і простягнула жінцю руку. Дякую, що прийшли, місіс Пейсон, мовила вона. Гордовито підняти підборіддя вмить опустилася, а губи гості затремтіли. Вона щось пролепетала, потисла руку, не дивлячись на господиню, і похапцем вибігла з будинку. Не встигли ще зачинитися двері, а міс полі вже була на кухні і допитувалася в ненці. Ненці рішуче почала міс полі. Постійні і не дуже зрозумілі для неї візити мешканців міста цими днями дуже спантеличили господиню і відвідини, місіс Пейсон стали останньою краплею. Ненці вже давно не чула від міс Полі такого різкого тону. Поясни мені, що це за абсурдна гра, про яку говорить уже все місто. І до чого тут моя небога хотіла б я знати, чому всі, починаючи з місіс Сноу і закінчуючи місіс Том Пейсон, вважають за потрібне прийти і сповістити про те, що вони в неї грають. Бачу, що половина жителів уже пов'язують собі на шию блакитні стрічки, припиняють сваритися, учаться любити, те, що раніше терпіти не могли, і все це завдяки поляні. Я, звісно ж, намагалася дізнатися про все від неї та чомусь не вийшло. Щоправда, її зараз краще не турбувати. Але з того, що ти казала вчора ввечері, я зрозуміла, що ти про це знаєш. Розкажи мені про цю гру негайно. На превеликий подив міс Полі Ненсі раптом розплакалася. Усе це означає, що з червня ця благословенна дитина робить усіх жителів цього міста щасливішими, учить їх радіти, а тепер вони намагаються її потішити, хоча б трішки. Радіти чому? Просто радіти, розумієте, це така гра. Я бачу, ти не краща за інших ненці, роздратовано тупнула ногою міз Я ж питаю, що це за гра. Ненці підняла голову і подивилася в очі господині. Я розкажу вам, мем. Цю гру придумав її батько. Розумієте, якось їй прислали милиці замість лярки». і вона, звісно, почала плакати. Та яка дитина б не заплакала. І от тоді батько сказав, що завжди знайдеться те, чому можна радіти, і що Поліана може радіти милиця. Радіти милицям у місполі аж сльози на очах виступили. Вона згадала про паралізовані ніжки небога. Саме так. І я спочатку дуже здивувалася, і для міс Поліани це спочатку видалося дивним, але потім він сказав, що можна радіти тому, що милиці їй не потрібні. О, скрикнула міс Полі. А після того вони постійно грали всю гру і в усьому шукали щось радісне. І наша дівчинка сказала, що це було досить легко, не так шкода, що не отримала ляльку, зате милиці непотрібні. А назвали вони її грою в радість ось така гра мем, і з того часу вона в неї грала. Але як? Як? Міс Полі забракло слів, і вона безпорадно замовкла. Ви б дуже здивувалися, мем, якби дізналися, що це і справді допомагає упевнено, як Поліана вела далі ненці, якби ви тільки знали, скільки добра вона зробила для моєї родини, моєї мами, я її двічі брала до себе в гості, і знаєте, вона і мене змусила радіти дрібницям і важливому, і тепер жити стало простіше. Мені тепер навіть власне ім'я подобається. А знаєте чому? Бо Поляна сказала, що я маю радіти, адже мене звуть не Гібзибою. А ще ранки по понеділках. Я їх раніше просто терпіти не могла, а завдяки нашій дівчинці, тепер я радію. Радієш ранку в понеділок? Так, це дивно звучить мем, щиро засміялись ненці, та я вам поясню. Наша янгулятка якось дізналася, що я не люблю ранки по понеділках. І от вона мені сказала Знаєш, Ненці, я думаю, ти маєш радіти ранку понеділка більше, аніж будь-якому іншому ранку, бо до наступного ранку понеділка ще цілий тиждень. Тож тепер кожного понеділка я думаю про це, і воно справді допомагає. Я щоразу сміюся, коли згадую про ту розмову, а сміх допомагає. Чесне слово, «Та чому ж вона не розповіла про цю гру мені, розгублено запитала місполі, чому робила з цього таку таємницю, коли я її розпитувала? Ненці трохи повагалася та врешті відповіла. Ви вже мені пробачте, мем, та ви самі заборонили їй говорити про батька, тому вона й не могла вам нічого розповісти. Бачите, груші її батько вигадав. Міс Полі прикусила губу. Вона хотіла вам розповісти і з самого початку вела далі Ненсі. «Їй же не було з ким грати, розумієте, а потім Поліана розповіла мені, і я вирішила спробувати. А інші як дізналися, тремтячим голосом запитала господиня. О, про цю гру вже, мабуть, усі знають. Дізналися, звісно, як хто від поліани, хто від мене, а потім почали переповідати іншим так воно зазвичай буває. Наша дівчинка завжди до всіх усміхалася і була приязною, постійно раділа, то як же можна було не дізнатися. Коли стався той нещасний випадок, усі дуже засмотилися, особливо коли почули, що вона не може нічому радіти. Тому і приходять щодня, щоб розповісти, як вона навчила їх радіти, і сподівається, що це допоможе нашому янгулятку, адже вона завжди хотіла, щоб вони з нею грали, от вони і продовжують грати. Що ж, тепер я знаю, хто почне грати в цю гру. вигукнула міс Полі і чимдуж вибігла з кухні. Ненсі ніяк не могла отяматися, а тоді сказала вголос Ну, тепер мене нічим не здивуєш. міс Полі тільки подумати ні, не здивувати мене тепер нікому, це вже точно. Медсестра вийшла з кімнати хворої, залишивши міс Полі та її племінницю вдвох. Сьогодні до тебе приходила ще одна гостя. Тремтячим голосом мовила Міс Полі. Ти пам'ятаєш місіс Пейсон? Місіс Пейсон, звісно, пам'ятаю, вона живе по дорозі до містера Педлтона, і в неї двоє дітей. Гарненькі дівчинці три роки, а хлопчику вже майже п'ять. Вона дуже хороша, і чоловік у неї хороший, та вони самі одне про одного цього не знають, тому і сваряться, бо не можуть дійти згоди. А ще вони бідні, і в них навіть немає пожертв. Бо містер Пейсон не пастор, як ну ви розумієте. Після цих слів Поліана та її тітонька одночасно почервоніли. Та хоча вони й бідні, у місіс Пейсон часто з'являється гарний одяг, поспіхом вела далі Поліана, а ще в неї багато перснів з діамантами, смарагдами і рубінами. Щоправда, обручку вона хоче викинути, а натомість отримати розлучення. Ви знаєте, що таке розлучення, тітонько Полі. Боюся, це щось не дуже добре, бо вона не виглядала щасливою, коли про нього говорила. Місіс Пейсон казала якщо отримає його, то вже не житиме тут і її діти швидше за все також. Та я думаю, що краще не викидати обручку, правда ж? То що таке розлучення, тітонько? Але вони не розлучатимуться, люба, запевнила її міс Полі, бо вирішили залишитися разом. О, я така рада. Тоді вони будуть удома, коли я навідуюсь до них в гості. О Боже, раптом згадала дівчинка. Ті тонкополі, ну чому я ніяк не можу запам'ятати, що мої ноги не ходитимуть, і я ніколи не зможу піти до містера Педлтона? Ну ну не треба, мовила тітонька. По перше, ти можеш поїхати до своїх друзів у візку з кучером. Але послухай я ж не розповіла тобі головного. Місіс Пейсон просила переказати тобі, що вони вирішили грати в гру, як ти й хотіла. Поліана усміхнулася, хоча по її щоках котилися сльози. Справді, я така рада. О яка ж я рада. Так вона сподівалася, що ти зрадієш, тому й розказала, щоб потішити тебе, Поліано». Дівчинка здивовано подивилася на тітку. Тітонька, ви говорите так, ніби знаєте. Ви знаєте про гру, тітонько Полі. Так, люба, міс Полі намагалася, щоб її голос звучав природно. Мені ненці розповіла, я вважаю, що це просто чудова гра, і тепер я гратиму в неї разом з тобою. Тітонько Поля, невже це правда, яка ж я щаслива. Я із самого початку хотіла, щоб ви зі мною грали, так моя люба, і всі, решта, теж гратимуть. Адже майже все місто грає у твою гру, Поліано, і всі його мешканці стали щасливішими, усе завдяки одній маленькій дівчинці, яка розповіла про гру і навчила грати в неї. Поляна радісно заплескала в долоні. Я така рада. вигукнула вона. Раптом її обличчя осяяла щаслива усмішка. А знаєте, тітонько Полі, тепер я й справді можу дечому радіти. Я рада, що мої ноги раніше могли ходити, інакше я просто не змогла б усе це зробити.